Дальше наповнение местных бюджетов, увеличение рабочих мест, підвищення середньої заробітної плати в области, аби ніколи більше не пасти задніх у соціально-економічному розвитку. Таке завдання ставить перед собою керівництво Тернопільщини. На цьому, зокрема, наголошував очільник краю під час зустрічі з керівниками, підприємцями та пересічними жителями Бучацького району. З подробицями Наталія Михралєєва. У Бучачі під час засідання колегії райдержадміністрації визначали перспективні напрямки роботи з впровадження в районі енергозберігаючих заходів, підбили підсумки виконання місцевих бюджетів та проходження опалювального сезону. З робочим візитом в районі перебував і голова облдержадміністрації Степан Барна, який, зокрема, провів прийом громадян. Люди переважно просили голову посприяти у виділенні приміщень та наданні матеріальної допомоги на лікування. Хвилювали бучачан також питання безкоштовного перевезення у місцевому транспорті бійців АТО та ремонт доріг. У нас внучок хворий, інвалід першої групи дитинства. Він лікується постійно. Це таке питання відносно допомоги і відносно надання житла. У мене є, я зверталася в міністерство до депутата Кириленко, він був тут, я з ним розмовляла, він знає мою ситуацію. І він просив листом, щоб надали житло моїй дитині в місті Тернополі. У мене є лист від нього. Дитина має інвалідність? Дитина має інвалідність, вона не ходить, не сидить. Дитину треба відправляти в школу ДЦП. У Бучачі немає школи. Треба, щоб дитину лікували одночасно в школі ДЦП, щоб вчителі були. І взагалі там все є необхідне, що потрібно для дитини-інваліда. Бо в нас в Бучачі немає такого. Хочеться, щоб було більше поваги до тих солдатів, що вони звертаються на всі, можна сказати, міський транспорт, чи треба солдату по потребі виїхати. Я думаю, що ці люди заслужили на повагу. Також це питання повинно було би вирішитися. В ході ж наради у Бучацькій об'єднаній державній податковій інспекції керівники області та району спільно з провідними підприємцями планували подальші заходи, спрямовані на залучення додаткових надходжень податків і зборів до місцевих бюджетів. На сьогодні лідерами з обсягів доходів місцевих бюджетів на одного жителя району є Тернопільський, Залішівський, Підволочиський райони. Найгірша ситуація у Бучацькому та Монастириському. Тож головна ціль 2016 року області йшлося на засіданні максимальне наповнення усіх місцевих бюджетів та зростання середньої заробітної плати до 4-5 тисяч гривень. Ми вже тільки по сьогоднішніх показниках готові говорити про те, що ми вже орієнтовно будемо мати бюджет розвитку області в цьому році майже 600 мільйонів гривень. Перевиконання по бюджетах, місцевих бюджетах склало 160 мільйонів гривень. По місту Тернополю я не говорю. Ще плюс 140. Плюс кошти фонду регіонального розвитку 93 мільйони гривень. Плюс субвенція 141 мільйон гривень на територіальні громади. Плюс розрахунок на те, що ми отримаємо кошти по соціально-економічному розвитку приблизно в еквіваленті 60 мільйонів гривень, від 60 і вище мільйонів. Це очевидні зміни. Як приклад для наслідування, очільник області назвав Золотопотіцьку об'єднану територіальну громаду. Це одна з громад в області, що вміло і успішно вирішує фінансові питання. Тут перевиконання бюджету за перший квартал становить майже 300%, в той час, коли в інших громадах краю – лише 140. Тож громада має ресурс, який може використовувати на власні потреби та спрямовувати на соціальні проекти. Ми почали з мінусу, станом на січень місяць, ми почали з мінусу понад півмільйона. В даний момент ми помаленьку виходимо з ситуації. Це нам дає певні, ясно, наслідки ми маємо плачевні деякі по цьому питанню, в зв'язку з тим, що ми мусимо доганяти. Якби ми почали з нуля, у нас були б набагато вже досягнення більше. Ну так чи інакше ми з того виходимо, ми частково вже погасили заборгованість, яку нам, скажімо так, лишилася у спадщину. В даний момент у нас закладені кошти, у нас є капітальний ремонт закладено по двох садиках. Ми плануємо почати капітальний ремонт будівлі ЦНАПу. Ми плануємо капітальний ремонт глядацького залу будинку культури «Золотий потік». Плануємо так само будувати в цьому ж, можливо, році пожежне депо. Частково плануємо залучати власні надходження. Які настрої взагалі в громади? Люди задоволені утворенням? Люди, скажімо так, у людей думка дуже є усіляка, скажімо так. І люди будуть доволені, можливо, скажімо так, наслідки вже будуть видно, наслідки, люди будуть задоволені.